Сьогодні у Кіровограді в останню путь провели відразу трьох бійців місцевого спецназу. Вони загинули ще 29 липня під Сніжним, це Донецька область, потрапивши під артилерійський обстріл сепаратистів. Провести військових в останню путь прийшло з 1500 кіровоградців. Віктор за кілька днів до трагедії бачився із загиблими. Каже, у чоловіків були плани на майбутнє. Я йому подарував патрон. Патрон буде в музеї, в полку. Не довез Олексійович. Домовини із полеглими несли їхні бойові побратими у супроводі військової кавалерії. Тіла двох загиблих були у закритих трунах. Ці смерті – це приклад. Ці хлопці – це приклад того, це приклад відваги. Загиблим було 26, 37 та 41 рік. У двох з них лишилися неповнолітні діти. Родина одна, і ніхто тут з моєго полка, ніхто не захоче бачити тут чужих людей, захватчиків. Ніхто. Будемо сражатися до останнього. У Кіровограді офіційно оголошено дводенний траур, скасовано розважальні заходи і заборонено використання гучної музики. Період показав, що наші військові, наші чоловіки, всі, хто в формі, це справжні герої. На кожному похороні, на кожному такій прощальній церемонії вдивляєшся в очі живих і, знаєте, з острахом дивишся, хто може бути з них черговим.